Вітаю, мої дорогі друзі, підписчики і гості мого YouTube-каналу. До вашої уваги бандероль від підписника. Не безкоштовно, а за телефону. Придбав я у нього, запропонував мені, я його придбав через Facebook. Придбав у нього ось такий ось. Ось такий кучу відкриток. Да, сидів я одного блогера підписаний, і він мене на цю тему підсадив, зацікавився і захотів собі мати таку ось невеличку колекцію цікавих відкриток. Така ось відкритка. Це у нас перебилось таке. Вода десь лежала і перебилося. Так, следующая ось така відкритка. Так, що нас тут забрали? Поштова картка. Пошт. Ростов-на-Дону, будівля. Горсовет. Тираж 650 тисяч штук. 1931 год, це на 6 копійок. Фотокартка. Фотокартка у нас зроблена в вигляді відкритки. Дальше. Відкритки в такому стані. Не рості. Номер була серія номер 22 і 107, да? Я так розумію. Стерки. Так. Мольба. Думаю, щось було, старлося. Так, відкритка. Я тут пробував писати, але Київ. Поштова. Картка, листівка, серія 14, номер 50. Так, що у нас тут там? Такий бачимо гарний бандурист. Українська тема. Світня почта, оспілка. Українська хата, Сергій Васильковський. Полтавщина. Ось у нас відкритка. Кольорова відкритка. Цивільний поштовий союз Росії. Це 1601. Так, тут у нас тут картка. Кисловодск, медовий фотопад. Фотографія. Так, насипачки. Відкрите письмо, карт-пошт. Тираж 20 тисяч штук. Фотографія. Фотографія є. Поштова картка, відкрите письмо, 37-й год, Дніпетровське, Дніпро, коло Дніпровське, Харків, ціна 25 копійок. Так, це у нас що за відкритка така в виді фотографії. Поштова карта, 37-й год, город Дніпропетровськ, проспект Карла Маркса, бульвар. Следующий. Такого качества. Поштовая карта. Поштовая карточка. Город Ростов-на-Дону. Первомайск. Сад.
это первый труд. Что, карта, крем и парисы. На 59, номер 79. Тираж 10 тысяч штук, кстати. Большой тираж. Татры, долина. Тряска. О, тут уже здесь надпись. Тряска, морочка, да? Потом почитаю. Так. Это как раз открытка. Поштовая картка. Номер 710. Тираж 5000 штук, кстати. Ночь в Крыму. Открытка, так, открытка с подшкодзением, Шкода, штовая карта, крем, рот, суксу, цена 30 копеек, союз фото, 1532 вход. Так, такой вот у нас, штовая карта, Сочи парк, СХ, опытный. Далее было приклеено кофе-бомбы на 5 копеек. Так, такое же фото. Крем есть, он у нас уже видно. Поштовая карточка, крем, цветы, магнолии, цена 35, тираж 20 тысяч штук. Так, что у нас здесь? Кисловодск, самок. Замок коварства и любви. Изогиз. Такая вот фотокартка. Так, наступно. В таком непоганом стане у нас. Такая карта. Открытое письмо. Ливадия, крестьянский курорт. Ялта. Открытка. Так, вот открытка. Так, крем. Фонтан Арихан. На 35 копеек. Прикольно. Такая вот пошкоджена Шкода. Открытка. Подписная. Открывала у нас. Ну, видно. Кодом. Так, ну, это у нас крем. Пластиковое гнездо. Поштовая картка. Крем Сиздат, Симферополь. Крем Ласточка и Гнездо. Цена 10 копеек, тираж 40 тысяч штук. Такая у нас фотокартка. Поштовая картка. Какое-то письмо от Днепродзержинск. Майдан имени Ленина. Тираж 10 тысяч штук. Такая историчная картка. Сталинградский. Поштовая картка. Ну, тираж 400 тысяч. Тут уже нижний полголожье. Ну что за открыточки такая? Поштовая картка, карт почт. Тираж у нас 15 тысяч, 1928 год. Так, наступно. Картка. Московский зоопарк. Круг для катания детей. Тираж 35 тысяч. Ну вот так вот это все было.